Справи, пов'язані з нещасними випадками на виробництві та професійними захворюваннями, нерідкі у практиці криворізьких правників. Часто у суді доводиться відстоювати право на матеріальне відшкодування шкоди здоров'ю, завданої на виробництві. Адвокат Максим Горєліков має достатній досвід таких судових справ. Каже, у цьому випадку закон на боці потерпілого. Насправді справа сама по собі, ця категорія справ, є нескладною. Але з точки зору людини, дуже важкою через те, що необхідно зібрати велику кількість документів, отримати висновки, безпосередньо отримати документи на підприємця, там, отримати акт проведення розслідування, експертизу через ПСЕК провести, тобто підготуватися до судового процесу. Коли людина отримує травму на підприємстві, вона стикається з цією проблемою, що на підприємстві її намагаються відговорити, звертатися до суду або якимось чином домовитись. І, на жаль, на умовах, які більш сприятливі і вигідні адміністрації роботодавцю. І дуже часто працівники йдуть на ці умови. Андрій Ксензук отримав на виробництві дуже тяжку травму. Втратив працездатність, довго лікувався. Травми були обширні, починаючи з перелома черепа, розрив легенів, перелами ребер, розрив симфізу, перелам хребта, перелам правої ноги. Там багато всього, скажімо так, було. Скажу так, що перші тижні лікарі навіть не давали гарантії, що я буду жити взагалі. Потім воно, слава Богу, все наладилося. І вирішив звернутися до юридичної компанії. Адвокати допомогли Андрію виграти справу. Наразі він має другу групу інвалідності. Завдяки отриманому відшкодуванню має змогу утримувати двох своїх дітей. Якою б складною не була підготовка до судового процесу, зусилля того варті, запевняє адвокат Максим Горєліков. Я хочу сказати, що за працівниками полюють юристи-адвокати. Тому що ця справа сама по собі є нескладною. Тому не бійтеся, обирайте, звертайтеся до фахових юристів в нашому місті, до речі, дуже багато, хто займається цими справами. Не бійтеся, обирайте адвоката, юридичну компанію, заключайте договори, прозорі, зрозумілі для вас, і звертайтесь до суду. Так, це може зайняти рік, наприклад. Але загалом ви отримаєте позитивне рішення. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.